Зміни в «Укрпошті» тривають із 2015 року. За цей час змінили колір логотипу із синього на жовтий, впроваджують нові послуги. Все для того, щоб бути конкурентоспроможними. Відтепер 80-те відділення зв'язку у Дніпрі в АНД районі може похизуватися новеньким ремонтом, а 57-те відділення в селищі Мирний – єдиною в Україні кімнатою для дітей. Консерви, пральний порошок, олія, листівки, пенсія – це і навіть більше можна знайти у будь-якому відділенні зв'язку. Відремонтоване, менше задля економії і з більшою кількістю послуг. Так тепер виглядає 80-те відділення «Укрпошти» у Дніпрі. Після реорганізації установи, яка почалася ще у 2015 році, змінили і колір логотипу. У жовтих краватках працівниці переконують, що посилки та листи надсилати і отримувати – можна звідусіль. В будь-яку точку світу, по Україні, міжнародний, просте письмо, заказне, яке бажаєте, посилочку можете відправити і по Україні, і міжнародною. В Україні зараз 11,5 тисяч відділень, а послугами пошти користуються близько 6 мільйонів українців. Подбали і про найменших. Приходиш, а очереди огромные, бабушки, дедушки, стараешься пропустить хоть и с ребенком. А так пришел еще с ребенком, мама домой, мама то, мама кетю. Быстренько очередь прошла и время прошло. А так с детьми вообще невозможно в очереди. Власними силами 57-е відділення у селищі Мирне зробило дитячу кімнату. На оглядини і свіженького ремонту, і кімнати для малечі приїхали із Києва. Я користуюсь посилками. Чесно кажучи, ну, листи мені приходять кожен день по десь 100-130 листів, пишуть мені, я відповідаю на запити громадян. Ну, перш за все, це перекази і посилки. Саме на грошових переказах та посилках і планують робити головний акцент. Листи, кажуть, уже не актуальні. Проте наш лист, сподіваємось, дійде до адресата. Оля Василець, Андрій Райський, новини 9 каналу.